Доброго вечора, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Вітаю вас в стінах Центру Шептицького Українського католицького університету на дуже знаменній для нашого центру події, саме початку проєкту, який вперше було підтримано Українським культурним фондом, спільний проєкт Центру Шептицького і УПФу, який називається «Творення в часі війни». Цей проєкт триватиме більше, ніж 2 місяці, і він, без перебільшення, унікальний в тому плані, що ми намагаємося не тільки запрезентувати Центр Шептицького як платформу для неформальної освіти, що більшість з вас, напевно, вже відчуває чи розуміє, що саме є Центр Шептицького, але також ми пробуємо створити культурний продукт в живому часі. Продуктом, результатом цього проєкту стане вистава, вставлена за мотивами повісті Клайва Льюїса «Листи крутення», а також спогадів військових або військових капеланів, які пережили війну чи полон. Учасниками чи співтворцями цієї вистави будуть не тільки актори театру УКУ, шкільного театру, Симонових стовпах, а також всі бажаючі. До сих пір, до сьогодні, ще здається, 2 дні триває онлайн зголошення кету, фокус-групу, які будуть шляхом обговорення сценарію, майстер-класів з співу, акторської майстерності, пластики, брати участь в репетиційному процесі, в конструкції декорації, можливо, музичному оформленні. Тобто кожен, хто хоче стати трошки театральним театралом чи театральною людиною і бути співучасником, потім і співактором чи співтворцем цієї вистави, може долучитися. Тобто це така практична складова цього проєкту. Інше ж ядро проєкту «Творення в часі війни» – це є лекторій з загальною назвою «Креативність у культурних індустріях», можна так сказати, яким ми сьогодні починаємо цей проєкт. Цей лекторій передбачає 8 лекцій від дуже цікавих експертів, які творять в культурних індустріях, творять продукти, які мають мистецьку якість, фінансову сталість і залишаться історичній пам'яті культурних здобутків України. Сьогоднішня лекція буде представлена відомим куратором Павлом Гудімовим. Вона називається дуже просто «Бути куратором». Через тиждень, 5 вересня у нас чекає наступна лекція Сергія Проскурні. І далі у нас будуть лекції від Олександра Щукіна, від Олега Мацеха і від цілого ряду інших дуже цікавих авторів на теми, які дотичні як до творення культури, так і до творення культури у часі війни. Тому з великою радістю запрошуємо нашого першого гостя, відомого в Україні і як куратора, як мистецтвознавця, галериста, а також великого друга Українського католицького університету Павла Гудімова, проголосити свою першу лекцію в нашому проєкті. І в добру путь в нашому спільному проєкті запрошую вас на всі наступні події. Доброго дня. Мене часто запитують, як вас представити? Павло Гудімов, ім'я моє вивчили, а чим я займаюся, до кінця ніхто не знає. Пам'ятають іноді, це ті, що старші люди, пам'ятають групу Кіанельзи і мою гітарну кар'єру, яка закінчилася вже років 15, напевно, тому, а може там 12. Багато знають, що я чимось займаюсь, щось роблю. Іноді виходять якісь інтерв'ю, але в цілому дуже рідко, в кого є цілісна картинка моїх занять. Власне, ця лекція, вона має поставити жирну крапку
а в тому, як мене представляти. Тому на прохання Олега я перший, ну, скажімо так, це не лекція, це бесіда. Я перший представляю лекцію, яка чітко дає визначення, чим я займаюся, навіщо я займаюся і мою позицію. Життєву позицію, мою професійну позицію. Вона так і називається «Бути куратором». Тепер передісторія. Передісторія того, що Олег у своєму вступі назвав креативні культурні індустрії. Дуже цікаво, коли ми починаємо говорити про якісь речі, які нас хвилюють, треба термінологічно скласти все докупи, щоб воно не валилося, щоб всі люди розуміли, що відбувається. Дійсно, моє життєве кредо займатися тільки тими речами, які мені подобаються. Якщо хтось думає, що я як послугу, чи як процес якогось особливого залучення в якісь інші проекти, мені цікаво займатися тим, що мене не цікаво, ні. Мене примусити неможливо. І так було завжди. Так було з народження. Я робив те, що подобається. Але робив вже так робив. Першу свою професійну роботу я придумав ще в інституті, вона називалася «Ландшафтна архітектура». Знаєте, що Львівський лісотехнічний університет, на сьогоднішній момент університет, він має кафедру ландшафтної, кафедру екології, і там є ландшафтна архітектура. Так ось, 91-го року я поступив туди. Це був рік нашої незалежності, це був рік особливих надій, це був рік дуже різкого старту. Що цікаво, ландшафтну архітектуру цей і наступний рік в нас читали, крім українських викладачів, викладачі з Канади, з Ізраїлю і з Японії. При тому такими курсами. Для мене це був, чесно скажу, шок. Тому що пішов я в інститут так, щоб займатися музикою і особливо, ну, щоб мати час. Але пішов ще для того, щоб не забрали мене відразу в армію після школи. Хотілося позайматися якимись цікавими справами. Хто ж я знав, що так все складеться, що ми будемо з вами творити під час війни? Я ще років там 7 чи 8 давав інтерв'ю на цю тему. І я кажу, ну війни такі, як старі, вони вже неможливі. Це війни зовсім іншого характеру. А в нас знову цей old school, в нас знову автомати, снаряди. Тому я вважав, що армія для мене це непотрібна штука. Я хотів займатися музикою. Я прийшов на той момент до воєнкомату, до хто він був там, воєнком якийсь там, чи Поліщук, і кажу Поліщуку, не буду я йти в армію, допоможіть мені якось нормально займатися музикою. А він був старий фан рок-музики. Він каже, ну добре, давай. І ми зробили правильно. Я поїхав під час інституту працювати в село. І тим самим я це дорівнювалося, працюючи в селі, це дорівнювалося відповідно службі в армії. Тому не порушуючи законів і не даючи якісь хабарі, я отримав шанс займатися музикою і вчитися на ландшафтній архітектурі. Але, друзі, ландшафтна архітектура виявилася досить цікавою, коло спілкування. Знаєте, можливо, кафедру на площі Франка є такий маленький ботанічний сад. На горі. І от, власне, там якраз і базується. Там один такий фахверковий будиночок, інший такий палацовий, маленький-маленький. Класна атмосфера. Все зелено, класні викладачі. До речі, батько Юрка Назарука, який, власне, заснував один із засновників фесту, він так само в нас викладав. Я пам'ятаю, як той самий Юрко ще хлопцем приходив на пари і щось тут малював на останній партії. Ну, тобто, атмосфера була прикольна, творча. А декан факультету повністю безкоштовно видав нам кімнату в гуртожитку, і ми проводили там репетиції. Спочатку група «Клан Тиші», потім група «Океанез». Ця кімната номер 6 взагалі є в історії, вже про неї там документальний фільм навіть зняли. Але оця передісторія дала мені одне правило. Якщо щось робиш, а я бездарний музикант, чесно скажу, я вмію там грати 10 нот. І в принципі, трошки розбираюся в звуці, але музикант, як, ну, знаєте, таких музикантів мільйони, і вони нічим не відділяються. І, власне, навіть в такому стані ми стали популярними.
Тому що працювали багато. Ну і після обдаровування, ще друзів навколо класно. І це дало великий потужний старт. І те, що Олег сказав, власне, це були креативні індустрії. Це була рок-музика, це були концерти. Ми з самого початку почали щось придумувати, як економічно це все зробити, ну, прибутковим, цікавим, популярним. Ну, ми це зробили. Приблизно на 10-й рік роботи Кіанензо я надзвичайно втомився від, знаєте, такий день сурка був в фільмі, мені здається, да? Коли все повторюється, випускаєш альбом, їдеш тур, випускаєш альбом, їдеш тур, випускаєш альбом, революція, революція, випускаєш альбом, їдеш тур, ну і так далі. І воно все по колу. І я почав втомлюватись від того, що спілкування мені не вистачало. Інтелектуального, цікавого, глибокого. Тому що просто побухати після концерту – клас. Але, друзі, ну раз, ну два, ну три, а далі? І тут, з подачі певних моїх таких цікавих друзів, які знали київських художників, класних, цікавих художників, я увійшов якось в цю тусовку і поступово спілкування з художньою тусовкою дійсно почало займати значну долю мого часу. Я почав захоплюватись не тільки мистецтвом, яке я люблю з самого дитинства, вже в третьому поколінні. А я ще почав захоплюватись тим, що ми називаємо люди. Ті люди, які тобі можуть сказати навіть, хлопець, ти ніфіга не знаєш. І це дуже важливий момент, тому що імпульс, коли ти, як співає Шуров, на вершині, але ти реально нічого не знаєш. Він просто надзвичайно був потрібен. А потім була поїздка в Лондон, і наш концерт співпав з відкриттям музею Tate Modern. Можливо, хтось з вас знає, і був цей музей, знаходиться в старій ТЕЦ, яка знаходиться на березі Темзи. Відповідно, його реконструювали, цю ТЕЦ з 30-х років, і зробили там музей сучасного мистецтва під брендом Tate. Tate – такий меценат, великий колекціонер, який, по суті, його колекція і його нерухомість стали стартом великої національної мережі британських музеїв. Tate Britain, Tate Modern, Tate Liverpool і так далі. І, власне, ми з Мілошем Єлічем, який грає на клавішах Кіанензо, надзвичайно освічена людина. Надзвичайно розбирається в мистецтві, в культурі, в музиці. Тобто, з ним тусуватися було одне задоволення. Ми пішли в цей музей. І з перших залів я зрозумів, що все, мене вже не повернути. А що там було таке? Ну так, класна архітектура, ну да. Музей сам по собі вражав і розміром, і підходом, і креативністю, і творами. Але мене більше всього захопила кураторська модель, що не було просто хронології. Не було просто банального жанру якогось. Ну, давайте поговоримо сьогодні про пейзаж. Ну, пейзаж, так. А вони взяли і практично створили, об'єднали тему, наприклад, натюрморт з дуже різним філософським осмисленням поняття натюрморт і представили це все не тільки мистецькими творами, а ще документальними творами, ще перформансами, ще такими дуже цікавими речами, які, по суті, їх не можна відвести до культури. Артефакти якісь, да? І в одному з перших залів я, наприклад, побачив український радянський плакат. Півзалу було присвячено тому. А потім журнал «СРСР на будівництві», який виходив тільки закордонними мовами, ну, російською виходив так само. Це кінець 20-х, початок 30-х, це така пропаганда. Але яку робили Родченка, Лисицький, Варвара Степанова, ну, тобто, круті люди. І, відповідно, для мене вже тоді хотілося щось більше. На гастролях я пропадав в майстерні художників, на гастролях я збирав свою бібліотеку, і кожен раз, після того, як автобус приїздив до Києва, за мною несли такі ящики. Тому що я накопичував не просто якісь матеріальні предмети, я накопичував ті знання, яких мені не вистачало. І з того моменту моє життєве кредо взагалі не змінюється. Воно дуже просте – відчувати кризу.
Коли вони запитують я галереї про успіх я галереї і так далі, я кажу, єдине, що штовхає мене вперед, це відчуття кризи. Люди так трошки так думають, боже, то мені, напевно, депресія якась. Ні, криза і відчуття кризи – це офігезний рушій. Він дає тобі можливість зрозуміти, що ти сьогодні можеш більше. Ти сьогодні можеш інше. І ти сьогодні можеш завтра. Далі. Інша історія. Продовження музичної кар'єри, але в голові я вже не можу нічого зробити. Я заснував я дизайн, така концептуальна дизайн-студія, це ще коли в Океані зіграв. Потім ця студія почала дуже багато показувати мистецьких проєктів. А 2007 року, ще по інерції, я займався і музичною діяльністю вже в проєкті Гедімов. Може, хто знає мої пісні, сольні. Три альбоми, третій не вийшов. Він є просто в інтернеті на сайті gedimovmusic.com і на інших сайтах. І, власне, я відкрив арт-центр «Я галерея» і видавництво «Артбук». Для мене це було принципове рішення. Я сказав, що потрібно щось нове. Потрібно окремий простір, а не просто поєднувати дизайн з мистецтвом. Потрібно обов'язково видавничу справу, яка буде працювати з візуальним. Тобто, до речі, моє кредо, виставка, книга, так само звідти. І ми почали. Ми почали і запропонували, спочатку це було в Києві, зовсім не ту модель, яка була серед галерей. Що таке галерей? Галерея – це достатньо банальна. Є коло художників, вони виставляються і продаються якісь картини, і все. Арт-центр – це зовсім інше. Це лекції, це дискусії, це тусовки, це міжнародні роботи. А саме цікаве – це можливість вийти за межі, за свої межі, за межі своїх стін. Робити колаборації, робити дуже, знаєте, те, що називається підсилення, постійно скакати вище своєї голови. І після того всього почалося. Я задумався про дві речі, які мене просто вразили. По-перше, я їздив Україною, спочатку гастролями, а потім з мистецькими цілями. І я бачу страшенне нерівномірне розподілення культури України. Тобто, десь вона є, а десь її нема. А десь взагалі ніхто не задумується, що вона існує. Ну, а десь комусь повезло, і є такий, як Львів. Я крім культури, ще й антураж лишився. Ну і, власне, децентралізація культурних процесів для мене це є принцип. Минулого року ми, наприклад, усією командою просто працювали в Житомирі. Виїхали і працювали в Житомирі. При тому і міжнародні експерти були, і все українські, купа львів'ян. Ми робили цікавий фестиваль, ми робили конференцію, ми старалися працювати між політикою і культурою. Що таке політика і культура? Тобто, коли ти береш на себе відповідальність і комунікуєш, в тому числі з владою, ти комунікуєш з інституціями і провокуєш їх до змін. Тобто влада має дати гроші, інституція має пообіцяти, що вони зміняться. На жаль, половина всіх наших проєктів в Житомирі не відбулася. Як? Ми довго-довго запрягали, а воно не поїхало. Але половина поїхала. Наприклад, Кмитівський музей імені Буханчука. Феноменальний взагалі музей, який стоїть в селі, де є 500 мешканців, але його плюс він на трасі. Київ-Чоп біля Житомира. І цей музей побудований спеціально як окрема величезна будівля з виставковими площами 2000 квадратних метрів з величезною колекцією радянського мистецтва, заснований селянином сусіднього села Кмитів Йосипом Буханчуком. Придумав собі музей нав'язливо і зробив. 85-го його відкрили, і він надзвичайно цікавий архітектури. І, власне, зараз велика команда, в тому числі Микита Кадан з групи РЕБ, займається тим, що він став замдиректора і очолив відділ сучасного мистецтва цього музею. Ну от ми тут говоримо, а там працюють. Там працюють з фондами, там працюють з думками, там працюють з тим, як реанімувати цю тему. Взагалі ця тема дуже цікава, як сьогодні працювати з минулим і, зокрема, з тим радянським періодом. І, власне, цього року
Я сказав, Львів мій пріоритет. Нічого не можу зробити, Львів має величезну любов. Я тут народився, я тут сформувався. Тут в Лісотесі нам дали кімнатку, тут щоб ми стартанули. Тобто борги треба відпрацьовувати. І цього року ми не тільки робимо виставки, про які я вам трошки розкажу, в контексті бути куратором, ми ще робимо дуже велику таку інвестицію, яку би я назвав як повернення того боргу. Тобто виходить так, скоро вже осінь. Цієї осені, 10 вересня, ми відкриваємо арт-центр і галерея у Львові. Зокрема, це історична будівля за адресою Руставель 8. Це такі собі квартира, де буде багато мистецтва і багато цікавого спілкування. Тобто це не той формат, як в Києві. Це не такий формат, як 6 років був у Дніпрі. Тому що я галерею 6 років була резидентом в Дніпрі з подачі Павла Мартинова. Мецената, колекціонера, великого мого друга, який просто сказав, я хочу, щоб у Дніпрі було таке середовище. І відповідно, ця подія, можливо, занадто тиха, але вона надзвичайно важлива для мене, принаймні. Я відчував, що не додаю. І ще такий гріх. Арт-центр Яглере представляє 7 львівських художників, але де завгодно, але за межами Львова. А ці художники навіть не виставляються тут. Равський, Сагайдаковський, Янович, Кастирко і так далі. Тобто це люди, які, в принципі, вже класики нашого мистецтва, але я хочу, щоб їх можна було побачити у Львові. Окей. Тому я вас запрошую, коли я кажу про відкриття, це не буде таке відкриття, що там з 7 години. Це буде просто цілий день відкриття. Приходьте, коли хочете. Дивіться, насолоджуйтесь. І перша виставка називається «Чорне», автор Ігор Янович. До речі, я галерея завжди робить оригінальні продукти з художниками. Це не той варіант, що ми просто привозимо, чи художник показує щось в одній інституції, потім перевозить до нас. Це оригінальний проєкт, який іноді створюється до 2 років за час. Тепер трошки про кураторство. Як я придумав цю професію і назвався? Це відбулося якраз після того, як я повернувся з Лондона, з того Tate Modern, і зрозумів, що в голові моїй купа ідей. Я побачив модель, якої до цього не відчував. Потім я почав цікавитися тими моделями в тому, що відбувається в музеях, що відбувається в світі. Тому що музей я завжди відвідував. Але так, щоб цікавитись, власне, історією кураторства, і хто є актуальний, які є напрямки, і що таке музейне кураторство, що таке галерейне кураторство і так далі. І я зрозумів, що ця професія – фантом. Бути куратором – це фантом. Не існує ніякого кураторства. Є люди, які просто беруть на себе певну ініціативу, і вони, по суті, сфабрикують якийсь новий погляд на питання. Або не сфабрикують, якщо вони безталанні. Тому для мене надзвичайно цікаво було оцю придуману професію прикласти до своєї кар'єри. Я називався куратором. Супер. Навіть не роблячи особливих кураторських проєктів, тому що на початках це було все дуже аматорське. Гарно, нормально, розумно, але аматорське. Я не міг собі дозволити сказати, що я можу працювати там з Національним музеєм і робити проєкт «Ангели». До речі, хтось був на виставці? О, навіть багато було. Хто не був, сходіть, будь ласка. Просто слухати одна справа, дивитися то інша справа. Знаєте, балаконів багато. Але поступово другий вектор арт-центру і галереї, і другий вектор мого кураторства – це музеї. Я взагалі люблю музеї. Я музейний фан. Я люблю музеї як в Україні, так і за кордоном. І мені хочеться, щоб наші музеї виглядали не гірше, ніж в Польщі, Франції, Німеччині, Сполучених Штатах. Але я розумію проблему надзвичайно глибоку. І вона не там базується, де часто озвучують. Вона базується не в тому, що у нас проблема з кадрами, у нас проблема з фінансуванням і так далі. У нас низька мотивація, у нас низькі зарплати. Це все нудно і нецікаво. А навіщо ви туди пішли, якщо ви знаходите такі відмазки? Проблема більша – це
надзвичайно мала кількість музейних колекцій світового рівня. А це все базується, от в світі як музеї базуються, на чому? Це більше або приватні колекціонери, або міста збирають ту колекцію, при тому це може бути колекція як медична, наприклад, якогось університету, да? Чи мистецька і так далі, чи етнографічна. І потім вони відповідно створюють, коли є колекція, вже амбітний продукт, який ми називаємо музей. На жаль, в Україні реально велика проблема, тому що таких як Ханенки, які зібрали невелику колекцію, де їм напарили ще й дуже багато копій, про що вони не знали свого часу. Таких колекціонерів у нас було мало. І якщо вже говорити про ту імперську амбіцію, у нас її не було. Тому що ми жертва постколоніального минулого. Але з іншої сторони, можливо, наша поведінка дає нам можливість бути колонізованими. Це питання риторичне. Тому оця амбітна модель, вона має бути. Принаймні, я борюся за те, щоб воно так було. І сьогодні я чітко скажу, що крім того, що я куратор, я ще збираю мистецтво. Це і колекція арт-центру, і галерея. І я з задоволенням, якщо буде пропозиція зробити музей, не обов'язково для моєї колекції, це може бути 10 колекціонерів, я з задоволенням передам цю колекцію. Всі колекції, ну я не можу сказати, що всі шедеври, але 100 шедеврів є. Це вже немало. Може, 102 чи 103. Тепер відносно Фантома. Виставка називалася «Суміш. Мікс-музей». Я присвятив її поїздці у Тейт. Вона була 2007 року. І я зібрав докупи якісь певні речі. Тобто там могли бути анонімні фотографії. Верніше, не анонімні, а фотографії анонімів. Я колись купив надзвичайно цікаво на колекціонерах, такому ринку, скляні негативи. Виявилося, це Бесарабія, 20-ті роки, життя села. Неймовірна якість, неймовірно цікаві жанрові сцени. І, власне, я роздрукував трошки з тих фотографій. Потім всі захоплення, які мене цікавили по життю, з самого, напевно, початку, я розділив на теми. Діти, мрії. Гроші, влада. Або гроші, пропаганда. Далі. Ідеї, натхнення. Релігія, соціум. І я постарався це показати, порушивши всі принципи українського кураторства. Тобто там могли бути і журнали, і дитячі іграшки, і ескізи художників, які не реалізувалися, і так далі. Тобто все перемішано. Мені це було цікаво як куратор. Ніхто це не зрозумів. Ніхто. Може, в Нью-Йорку б зрозуміло, в Нью-Йорку це було вторинно. Але в Києві всі, хто приходив, казали, а що це таке? Тобто, як це дивитися? При тому я тексти написав, все, там пояснив, але тексти виявилися незвикло читати. Туди приходять, дивляться на то все, і навіть так, фігня якась. А ця фігня, друзі, як не дивно, поклала старт, тому що я називаю підбір експонатів. Тобто кожен куратор має мати свій банк. Цей банк може бути не тільки в володінні якимись експонатами, а доступ до якихось експонатів, доступ до колекції і знання, де що знаходиться. Маєш знання – маєш проекти, не маєш знання – не маєш нічого. Ось, власне, і ця виставка мені показала модель, яку пізніше, буквально через 2 роки, я за допомогою моїх французьких друзів, так само кураторів, ідентифікував як модель, зроблена за виставками і за проектами Жана Юбера Мартена. Виявляється, що він вперше, в 89-му році, зробив діалоговість проєктів. Він був тоді директором Центру Помпіду, це національний музей сучасного мистецтва Франції, міста Парижа. І він зробив виставку, яка називається «Magicien de la Terre» або «Маги землі». І оці маги землі, які не влізлися навіть в центр Помпіду, а вони займали ще
мільйон в парку Віллет, такий парк науки і техніки, і центр Помпіду. Це був діалог професійного мистецтва і мистецтва, те, що ми називаємо етнографічного мистецтва аборігенів, наївного мистецтва, де все зійшлося докупи у візуальному просторі. Виставка мала, з однієї сторони, успіх серед відвідувачів. І всі говорили: боже, як нестандартно. Ми одночасно приходимо в музей етнографії, наприклад, там країн Океанії, чи Африки, чи Австралії, і одночасно дивимося сучасне мистецтво, яке так чи інакше куратором зібрано докупи і чи за формальними ознаками, чи за змістовними ознаками поєднано. Але виставка мала великий негативний резонанс у мас-медіа, де Жана Юбера практично назвали порушником непорушних правил і кодексів музейних. Йому не продовжили контракт і його звільнили практично з центру Помпіду. Мені пощастило, я два рази з ним зустрічався і спілкувався. Виявляється, що це, знаєте, от є такі люди, які заходять кудись, от там виставка, і всі такі починають шепотіти: це Жан Юбер прийшов, це Мартен прийшов. І от, власне, я був у Тулузі, представляв там виставку Миколи Малишка. Я не був куратором, куратори були французи, я просто був представником інституції, яка представляє художника. І на цю виставку зайшов він. І всі почали тільки про нього говорити. А в якому контексті? А в такому контексті. Це ж людина, яка, в принципі, запропонувала таку модель кураторства, але знову він, в нього нічого не виходить. А він вже не той. Завжди так говорите, він робить круті і круті проекти далі. Ну, Франція, це треба знати ще ментальність таку, певно. І ніхто до нього не підходить, він стоїть сам. Ну і мій знайомий журналіст французький каже: ти знаєш, хто це? Я кажу: ну, невже це він? Так, це він. Я кажу: а чому ніхто з ним не спілкується? Тому що це ж типу, це ж гарант. Як я можу підійти до нього там? Ну, максимум я можу так підійти до нього, так. А я думала: а навіщо я 12 років в школі вчив французьку мову? Підходжу до нього, кажу: вчора, до речі, був на вашій виставці в Парижі, якраз прольотом був. Це виставка в Гранд Пале, яку курував Жан-Оберт Мартен, і це Ілля і Емілія Кабакови. Дивне місто. Знаєте, так, такі Кабакови художники? З Дніпра він і вона, але він якраз потім з Дніпра поїхав в Москву, став московським концептуалістом, а перед тим 20 років ілюстрував дитячі книжки. І потім іммігрував в 80-ті роки в Францію, потім в Америку і зробив шалену кар'єру. В тому Тейт Модерн минулого року до 85-ї річниці Кабакова була величезна виставка Кабакова. А його, вибачте, в Україні ніхто не знає. Слава Богу, на виставці «Ангели» є дві роботи Кабакова. Це було принципово показати. Одна приїхала з Вільнюсу, а одна приїхала з Дніпра, з колекції того самого Павла Мартинова, де Кабаков особисто йому подарував цю роботу. І в Гран-Пале в Парижі, це величезний палац такий, була виставка «Дивне місто». І я пішов на цю виставку. Ну і відповідно, з чим ти підходиш до куратора? Ну, кажеш: дуже цікава, дуже гарна виставка. Він каже: я не задоволений тою виставкою. Цей проєкт відбувався в контексті проєкту «Монумента». Монументи, тобто коли монументальне мистецтво показують художники. А у Кабакова все-таки дрібне, і ти не можеш це показати так, щоб це було монументально. Ну, ми придумали таке, як місто, ми будемо місто з будинків, де якби робимо його теми. Але французи не дуже розуміють цей контекст. Він працює з тим пострадянським простором. Там дуже багато тем, які мають якісь, ну, називаємо так, тематичні початки на кухні радянської квартири. А кухня – це територія особливої свободи була. 60-ті, 70-ті. Він там лишився в тих часах. І так дивно, але він каже: а чим ви займаєтесь? Я кажу: я, ну, пробую курувати проєкти. А покажіть мені щось. Тобто людина, яка грант, він запитує мене, чим я займаюся, і ще до того ж, типу, покажіть мені, у вас є там iPad і так далі. Я кажу: є. Ну, і ми там приїжджали на наступну виставку, він каже: сідайте поруч, покажете мені, чим ви займаєтеся. Ну, я кажу: от таке, таке, таке. Він каже: ага, а я, до речі, був на Пінзелі, він каже, в Луврі, дуже цікава скульптура.
Дуже цікаво. Я так думаю, куди б її так само застосувати. Ну, тобто людина відкрита на 360 градусів, а його основний інструмент – це його бібліотека. Величезна бібліотека. Він каже, якщо я хочу щось робити, я просто обкладаюся тими книжками, і в мене все чудово йде. Тому що інтернет, до речі, інтернет порожній. Ми з вами думаємо, що ми схапали Бога за бороду. Нічого подібного. Інтернет порожній, і в багатьох речах там знайти майже нічого неможливо. Так, так, на поверхні. Є декілька німецьких ресурсів цікавих. Вони оцифровують непогано. Є декілька американських, але в цілому все так. І відповідно, той самий Жан Убер Мартен, він поміняв прийоми. Раніше все було достатньо академічно. Персональна виставка художника. Окей. Всі звикли в такому амплуа представляти художника. І ніхто навіть не робить крок вправо чи вліво. А він робив виставку далі. Так само це був на наступний день після Пінзеля відкрилося. Пінзель в Луврі, далі Помпіду. І ця виставка далі повністю перепрошила сам образ далі. Він з художника-сюрреаліста, який в більшості там займався таким комерційним живописом, який дуже любили маси. Він показаний як неймовірний перформер, тобто його життя подано як експонат. Як він проєктував свята, як Далі займався маркетингом, як Далі конструював свою сімейну ситуацію. Фантастика просто. Я два рази намагався піти на цю виставку і навіть був в центрі Помпіду, але я не міг дивитися, тому що народу було стільки, що ти просто не можеш підійти до експонатів. Приходиш на 11 годину ранку, все одно. Все в людях. І от так тебе несе. Ну, такі моделі є в Парижі. Мрія кожного куратора. І каталоги, до речі, які коштують 50 євро, їх тачкою підвозять кожні 15 хвилин на ліфтах. Тому що їх отак от розбирають. Фантастика. Я зрозумів, що мені подобається в цей драйв. Хочеться так само щось подібне робити. І, власне, тепер трошечки про те, чим я займаюся і в контексті львівської ситуації. Я покажу декілька останніх проєктів, де я є одним з ініціаторів, арт-центр «Я галерея» є одним з партнерів або організаторів, не партнерів, а організаторів. І іноді я не є головний куратор, а є в кураторських групах, як, наприклад, в проєкті «Замок Свірш Генеза». Моя ідея цього проєкту і ідея деяких інсталяцій. А так, що ми робили? Старий замок, який відреставрували під будинок відпочинку спілки архітекторів ще Радянського Союзу, але так і не закінчили. Бо прийшла перебудова, закінчилися гроші, і він так стоїть. Ну і, власне, мені показали цей замок, і я подумав, що було б непогано зробити якийсь такий в форматі поп-ап проект. Тобто поп-ап – це коли в непристосовані приміщення ти щось приносиш, ти можеш робити поп-ап магазин, поп-ап виставку. І відповідно ми думаємо, як зробити там виставку про історію. Так само. Інсталяціями. Володимир Костирко, Світлана Тимків, Анастасія Камалдінова, я і Наталія Ватлашенко, яка історик, і вона виступила головним куратором, ми зробили таку собі подорож тим замком, де люди не можуть ходити самі. Набираються невеликі групи, там до 20 людей, і їх водять. Їх водять, їм показують. Це все містифікація. Тої історії не так багато відомо. Але, як виявилось, це дуже цікавить людей. А особливо увага. Тому що куратор не тільки робить щось і віддає на обслуговування, чи просто відпускає. Пливи виставка, пливи проект, пливи книга. Ти маєш ще придумати, як це все їде, як це все працює. І от, власне, для мене надзвичайно важливим було в цьому проєкті індивідуальне спілкування з людьми. Щоб люди відчули, що це не просто екскурсії, це проводять ті, хто цю виставку робив. Вони передають частину своєї інформації, частину своєї емоції. І, по суті, це трошки подібно на театр. І взагалі все подібно на театр. Кінець жовтня, кінець листопада.
нас було більше 4000 відвідувачів без транспорту, інфраструктури, нормальної дороги, там особливої реклами. Людям цікаві формати. І взагалі в той момент я просто закохався в аудиторію. Повилазила звідкись. Недобита. Яка цікавиться, яка інтелігентна, яка цікавиться, знає. І деякі відвідувачі, вони на рівних говорили з істориками. Тому це дало імпульс, натхнення для того, щоб наступний рік арт-центр Яхлерея більше був присутній. Тому що проєкт, зроблений в найнижчому туристичному сезоні, листопад, друзі, це просто біда, як і дубаку. Відповідно, цей проєкт викликав інтерес. Ну, думаю, все, далі. Наступний метрополіс або створення Центру архітектури, дизайну і урбаністики спільно з Львівською спілкою архітекторів і Богданом Гоєм. Богдан Гой – це голова Львівської спілки. Ви знаєте, спілка в мене нічого не викликає позитивного, саме поняття. Це такі старі формати, але Богдан молодець. Сказав і робить. І він став ініціатором того, щоб проєкт, який показували в Арсеналі в Києві, Метрополіс, став першим проєктом, який відкриє Центр архітектури, дизайну і урбаністики. Хтось був, до речі, на тому проєкті Метрополіс? Трошки були, ну зовсім мало. І, власне, Метрополіс – минулі утопії майбутнього. Ця виставка як книжка. Практично її можна просто відкривати, і онлайн можна зробити, і так далі. Тобто там оригіналів небагато. Але ми показуємо те, як раніше бачили майбутнє. Виявляється, дуже захоплива гра. Притому так само змішуємо все, що завгодно. Від гравюр Піранезі, радянських, сталінських утопій, кінематографу Жоржа Мельєса, Чарлі Чапліна. Все це розкриває тему. Ось. Приблизно це так виглядав третій поверх. Я дуже люблю все-таки приділяти увагу сценографії. Тут все за копійки, але ці копійки, їх треба багато, тому що, наприклад, весь периметр стін, світло, обладнання, все робиться. Нічого не адаптується. Наступний проєкт, який ми задумали наприкінці минулого року, а реалізували вже на початку, тобто в березні цього року, Іван Левинський «Імпульс». Хтось був на цій виставці? Підніміть руку. Трошки були, ну чудово. Іван Левинський «Імпульс» і взагалі рік Івана Левинського, який помер рівно 100 років тому, це достатньо непростий проєкт, який перевіряє, чи можна консолідовано, щоб багато різних учасників вступили в одну ідею і гордо вийшли з неї, не порушивши кодекс певних правил, бути активними потрібно, бути професійними потрібно, бути компетентними потрібно. Дивимося, в кінці року аналізуємо, що ми досягли, але в цілому навколо Левинського зараз відбувається багато. Але далеко дійсно не всі партнери рівні в своїй участі. Це був перший крок, і з самого початку нам практично більшість людей з оргкомітету казали, та ви не встигнете зробити виставку. Це треба мінімум півроку працювати. Я кажу, ми зробимо за 2 місяці, так? Це буде свіжо. Так само Костирко, Матлишенко. Ну, тобто ми виступили такою великою командою, хоч я і як куратор тої виставки, але я не працюю сам. Костирко надзвичайно цікаві пропозиції завжди дає. Ви знаєте, напевно, Володимира Костирко, львівського художника. І багато хто його знає, як ще і дизайнера, який робить багато ресторанів у Львові, наприклад. Хоча замість тих ресторанів могли б бути музеї. І, власне, ця виставка дала дійсно імпульс року і дала імпульс того, як можна працювати з архітектурою в виставковому форматі, коли в тебе практично немає експонатів. Нічого, викрутились. Власне, рік Івана Левинського – це є та ініціатива, яка, про яку я вже говорив нижче. Власне, але всі ті 3 роки поступово ми готували ангели. Така солодка назва, така красива тема. Але хтось був вже на ангелах, я вже запитав. Ні, не треба руки піднімати, я вже було. А ті, хто не був, я просто запрошую
підіть якось, а може і навіть на мої кураторські екскурсії, я читаю їх в суботу, неділю, наступні так само, тобто завтра, післязавтра, на першу годину. Тому цей формат, коли ти дивишся виставку з куратором, він є найбільш наповнений. Тобі розставляють ті акценти, які акценти ті, які задумав куратор. Власне, і виставка, над якою працювала велика команда, і так само вона відбувається за підтримки Українського культурного фонду. Петрополіс так само привозили за підтримки Українського культурного фонду. І я вам можу сказати, настільки гарна формула, тобто тепер держава може фінансувати будь-які культурні проекти. Але єдина умова – це має бути на якісному рівні і правильно заповнені заявки, і якісно зроблені звіти. Тобто підвищення апріорі рівня культурного менеджменту. Воно закладено в самій діяльності культурного фонду. І «Ангели» став найскладнішим проєктом за всю мою кураторську кар'єру. Тут, звісно, не показані десятки, щороку десятки інших проєктів, менших, більших. Але ми говоримо про найближче, те, що ми робимо зараз. І для мене «Ангели» — це певне откровення. Для мене «Ангели», як не дивно, проєкт, який я поняття не мав. Чи знайде цей проєкт контакт з аудиторією? А тепер я можу сказати, що це сенсаційна аудиторія, не тільки за своєю кількістю, а за своєю якістю. Дійсно, ми маємо велику потребу в такій комунікації, як виставкові проекти. Мало того, я можу сказати, економічно галерея, яка спочатку увійшла, я маю на увазі галерея Возницького, які є приймаючою стороною партнером, які заходили туди з певними сумнівами взагалі, чи такі проекти цікаві людям. Вже за перший тиждень вони не задавали ніяких питань. Вони нам все подобається. А чому? А тому що це приміщення на Стефаника 3, яке вони називали тупіком, виявилося не тупіком. Воно працює. Пікові дні може бути 700 людей, менше там 140, наприклад. Але, друзі, в деякі дні раніше не було, були дні, коли був один або нуль відвідувачів. Але тепер весело. Тепер все відбувається. Формула зрозуміла. Переждемо і дивишся на неї не під тим ракурсом, під яким звикли дивитися. Ти як куратор випрацьовуєш свою методу, а потім, відповідно, випробовуєш її вже на аудиторії. Тому що без аудиторії, це, коли ми говоримо там тільки про професійне середовище, це не фокус-група, вона тобі особливо не покаже нічого. Крім того, що можуть бути правильні уваження. І ось, власне, коли ми говоримо про ангелів, на сьогоднішній день я окрилений тим, що ми будемо робити далі. Дві частини трилогії, які будуть задумані. Через 2 роки ми покажемо «Адам і Єва». Це виставка про перших чоловіка і жінку. І взагалі про чоловіка і жінку. А через 4 роки ми покажемо виставку «Дедлайн». Виставка про смерть. Трилогія базується на тому, коли феномени, які можна частково називати сакральними, або не частково, як ангели, наприклад, да, стають культурними феноменами. І їх трансформація. На сьогодні, напевно, найбільша радість професійна те, що музеї, а це 30 музеїв, які прийняли участь у виставці, вони визнали, що це робоча модель виставки. Мені настільки приємно, що багато хто довірився моїй ідеї і навіть зняв топові твори своїх експозицій і, відповідно, переправив їх до Львова. Але бути куратором – це не тільки робити виставки. Куратор – це не професія. Куратор – це навіть не світогляд, як дуже часто говорять. Куратор – це біохімія. Ти маєш бути неспокійним. Ти маєш постійно мати нав'язливі ідеї. І ці нав'язливі ідеї не мають тебе відпускати. Ти маєш ходити до абсолютного фіналу і виражати їх в книжковій, виставковій, дискусійній, лекційній формі.
І от тут, слава Богу, дякуючи моїм батькам і генам, я вмію доводити це все до фіналу. Куратор – це ще й погляд на життя, куратор – це комунікація, куратор – це величезна потреба пізнання. Пізнання цього світу. При тому, коли ми робимо, наприклад, ремонт чи монтуємо виставку, куратор не стоїть в чистому одязі і пальцем показує, куди б я хотів повісити роботу. Куратор бере перфоратор або валік чи пензлик і працює разом з усіма. Це моя позиція. Я не можу не мати зв'язку з тими, хто персонально виконує свою роботу. Тому що праця – це є великий внесок. Будь-яку працю треба поважати. І неважливо, що ти робиш, з ким ти робиш. Тому, коли ви будете щось робити, можете іноді кликати мене. Я буду робити це з вами. Мені цікаво багато тем. Як я вже сказав, мені цікаво оновити львівські парки. Мені цікаво оновити музеї в Україні. Мені цікаво зробити нові формати нашого відпочинку, який би нас збагачував інтелектуально, можливо, матеріально, може хтось придумує ще якісь формули. Мені цікаво зрозуміти так, як нас вирвати з, ну, верніше, не вирвати, як зробити баланс між віртуальним світом і реальним, так, щоб реальний був набагато більш привабливішим. Мені цікаво так само запропонувати нові моделі освіти. Бо освіта як освіта – це достатньо стара модель. А освіта як майстерня, коли ми просто збираємось і спільно робимо щось і вчимося, це модель вічна, яка була і в Ренесансі, в середньовіччі, і зараз вона буде працювати. Мені цікаво екологічна позиція життя. Напроти арт-центру і галереї на Руставелі 8, який відкриється 10 вересня, стоїть величезний смітник. Кожен день я спостерігаю життя цього смітника. Тобто, це така собі територія пошуку, територія викидання, територія розмови, як не дивно, територія дисонансу запаху, так само обміну. Як люди погодяться, друзі, це така собі виставка навколо смітника. А він величезний, розумієте, це модель. Це не просто поставити якийсь смітничок. І, власне, от такі речі, такі нестандартні погляди якісь на звичайні феномени, свого часу сформулювали тезу «Мистецтво всюди». Я навіть прочитав декілька таких, навіть у Львові колись читав, на арт-ключі. Мистецтво всюди – це пошук мистецького там, де його нема, де воно не закладено. Тобто просто умовно, як можна дивитися на світ через призму мистецтва. Особливо, коли ми говоримо про величезний пласт 20-го століття і сучасного мистецтва, коли ready-made або запозичений об'єкт, наприклад, як в 17-му році, 1917 році, класичний об'єкт Фонтан Марселя Дюшана, який виставив пісуар на виставці поруч з картинами в золотих рамах. Тому, коли я кажу про моделі, коли я кажу про неспокій, коли я кажу про цікавість життя, я не можу оминути ще однієї особливості. Це є родина. Якби не мої батьки, якби не мій діду, який, як не дивно, мав таке саме ім'я, як я, Павло Годімов, я звали, я б, напевно, не був таким закоханим в архітектуру, в мистецтво, в музику, в спілкування. Я б не був, напевно, громадським діячем, якби не моя бабця, яка ніколи це словосполучення не застосовував для свого життя, але коли були якісь проблеми у когось, не в когось, у сусідів євреїв чи у друзів поляків, вона боролася за те, щоб це все вирішити. І не завжди виходила. Тому що її серце палало.
І, власне, ці моделі, вони передаються через покоління, вони передаються в наступні покоління, і я є не я. Я є продовження їх. Можливо, мої діти так само будуть продовження їх. Це невеликі плани, про які ми говоримо. Друга частина трилогії «Ангел, Адам, Єва». Курорт – дослідження монументальної декоративної спадщини у Трускавці. Наступний рік ми вже почали працювати над цією виставкою, і, скорше всього, її покажемо в Труховій вежі. Але вона буде величезна, і вона буде існувати в двох форматах. В форматі виставки і в форматі реального життя в самому Трускавці. Хто, до речі, був у Трускавці? Всі були водички? А от ми, власне, за мистецтвом їздили. Далі. ЛКСФ. Львівська керамікоскульптурна фабрика. Історія художників. Об'єкти. Так само виставку, яку ми готуємо, тому що буквально декілька днів тому, 24 числа, 26 числа, закінчилася виставка, яку я курував в Києві. В музеї народного декоративного мистецтва. І вона називалася «Завод». Завод – це про маленький, але дуже потужний завод у Василькові, який робив декоративне мистецтво і тих художників, які там працювали, у 60-ті, 70-ті, 80-ті. Дуже цікава історія. А ще співпадіння яке. Цей завод закрився за 3 тижні до початку виставки. І, судячи з цього, закрився назавжди. Власне, АЛКСФ – це моя велика біль, Львівська керамікоскульптурна фабрика, яка до сих пір ніким не показана в якійсь виставці, ретроспекції, аналізі. Далі. При тому це місце роботи, ну, називаємо так, основних продуктивних та талановитих художників в ті роки. 60-ті, 70-ті, 80-ті. Працюємо над феноменом львівського модернізму. Це так само одна з тем, яку я навіть пропоную зробити темою через рік. Народження сучасності, модернізм. Це 30-ті, 20-ті, 30-ті роки. Ви знаєте, у Львові дуже велика кількість будинків, архітектури, навіть планувальні прийоми модернізму. Але це все руйнується. Хоча ЮНЕСКО зараз акцентує на тому, що модернізм – це є величезна і дуже унікальна частина нашої спадщини. Далі. Вже цього року українська візуальна книга. Вже в четверте. Під час форуму видавців ми з Діаною Клочко заснували цей майданчик, де візуальна книга, а ви знаєте, що таке візуальна книга, да? Це ілюстрована книга, книга про мистецтво, про архітектуру, фотокниги і так далі. Вони є в такій окремій резервації. І от, власне, ця платформа 4 роки поспіль працює під час форуму видавців. Далі, те, що ми написали, відкриття арт-центру і галереї в вересні 2019 року. Кому, до речі, цікаво ходити в такі невеликі, наприклад, спейси і дивитися сучасне мистецтво? Ну, тоді ви наша аудиторія. Далі, те, що я казав. Перші дві виставки – Ігор Янович, «Чорне» і «Жовтий листопад» Павло Маков. Як ви знаєте, Павло Маков – один з таких найцікавіших графіків сучасності, і його виставку я курував 3 роки тому у Національному художньому музеї. О, Національному музеї імені Андрея Шептицького. Відповідно, це буде повністю новий матеріал. Останнім часом він дуже багато працює з рисунком, кольоровими олівцями. Його виставка в Києві викликала просто сенсаційну хвилю інтересу. Людина в 60 років повністю поміняла підхід до своєї творчості. Ну і, власне, я вас, напевно, потішив якимись своїми розповідями, але саме головне, що я чітко усвідомлюю, що бути куратором ні до чого не зобов'язує. Але воно настільки цікаво, я можу 10 років не робити ніяких виставок. Але якщо я зрозумію, що мені цікаво не робити, я буду не робити. А сьогодні мені цікаво нові моделі. Я обожнюю працювати в групах. Коли ми збираємося, п'ємо чай, або не чай, і розмовляємо про цю тему. Коли просто розумні люди є за столом. Деякі виставки, можливо, і не реалізуються. Але цей час є золото. Це є наше життя.
Тому бути куратором – це любити життя, бути куратором – це бути відкритим, бути куратором – бути відповідальним. Все те, що стосується будь-якої іншої професії. Тому, якщо у вас є питання, я здоволений на них буду відповідати, але, друзі, якщо ви будете не знати, як мене представити, тепер я гарантую, що ви тепер скажете, це ж куратор. Доказ. Дякую дуже. На вашу точку зору, які з музеїв сучасного мистецтва, ну, must have, тобто ми маємо побачити для того, щоб відомити, тому що в мене є особисто перегляд, деякі там музеї, які не вразили, які я зробити не можу. І чи є в Україні варіанти якогось такого музею? Я вам скажу так, музеї сучасного мистецтва зараз не в тренді в світі. На превеликий жаль. Комерціалізація сучасного мистецтва, вона призвела до того, що практично музеї стали таким торгівельним майданчиком, якщо казати про сучасне мистецтво. І це дуже так само, як і аукціони. Да? І це дуже таку негативну хвилю викликало, і люди зараз прагнуть змішувати вже мистецтво. І якщо казати про такі унікальні музеї, де є величезна кількість сучасного мистецтва і несучасного мистецтва, це є, наприклад, для мене одне з останніх відкриттів, це є музей, який називається «Bildende Kunst» в Лейпцигу. «Bildende Kunst», або як це з німецькою правильно перекласти? Ні, «Bildende» – це типу ізящно, типу як... Ну, це щось типу того, да. Є такий, да, якийсь аналог ізящних іскусств, типу, да? І це стара назва, це ж зрозуміло, що це, да, адаптовано. Але я можу сказати, він просто мене вразив. Він вразив до того, як можна підійти до своєї колекції і зробити настільки нескучний музей, щоб постійно ти переключався. Значить, ті музеї, які мене сучасного мистецтва, да, вразили, ну, давайте я вам... Вже про Tate я говорив, Tate Modern, і вони так само завжди... Зараз не є найкращий час його, але New Museum, новий музей в Нью-Йорку, коли там був куратором Масіміліано Джіоні, такий італійський куратор, і він надзвичайно круто підходив до роботи. Prada Foundation. Це не музей, можливо, але музей. CCCB, Центр сучасної культури Барселони. У них неймовірні виставки. Наприклад, виставку, яку ми поїхали якось родиною, і я стараюся постійно заходити, а поруч музей сучасного мистецтва. Ну, скучняк. А цей CCCB, вони навіть зробили виставку «Архітектура і порнографія». Неймовірно, тобто, як можна розказати про явище, тобто, еротизму і архітектури. Ну, порнографія там мала, звісно, такий більше комерційний характер, слово, само слово, да? Але вони розклали явища з точки зору естетики і дизайну і архітектури у дуже широкому історичному зрізі. Вони пояснили навіть конструкцію палаців, як це все виглядало, чому, що таке, як виглядали інтриги. Ну і до нашої ери, якби до самого, скажімо так, банального виробництва любові з архітектури. Коли ми говоримо про Францію, я відверто скажу, я не є зараз шанувальником там, їх національного музею Центр Помпіду, хоча директор Центру Помпіду 3 тижні тому був у мене в гостях в Києві. Важливо сказати, що вони не знайшли свої нові моделі. Показувати те, що все вже бачив 20 років поспіль, ну це не є цікаво. А ось, наприклад, містечки Есен в Німеччині є такий центр, великий центр, називається Цольферайн. Старі шахти, старі купальні. І вони там зробили цілий комплекс музеїв, в тому числі музей Ільї і Емілії Кабакових. Друзі, не в Дніпрі, на їх батьківщині, а в Цольферайні, в Ессені. До речі, депресивний регіон, як ви розумієте. Колишні заводи Крупа. Там Red Dot Design Museum, музей Кабакових. Величезний, я би назвав це краєзнавчий музей, Рурський, руського регіону, Рур-музеюм.
величезні виставкові площі, танцювальний центр, басейн, який зроблений в, це, я думаю, що, напевно, якісь об'єми для... Вони кокс там робили. Тобто вугілля якийсь збагачен, да? І відповідно, їм треба було постійно, як рекуперація, чи як воно називається, там, ну, принаймні охолоджувати, да? І от там величезні басейни були з водою, і вони тепер зробили там басейни. Можна плавати. Брутально виглядає, страшно. Ліс скульптур. Надзвичайно цікаво. Тому от такі моделі, вони мене захоплюють. Відносно того, що ще можна подивитися сучасно, ну, іноді мені подобається, як працюють приватні центри, наприклад, такий центр, як Cartier Foundation в Парижі. Центр Cartier. Центр сучасного мистецтва Cartier. Те саме я хоч хотів би сказати про центр сучасного мистецтва Louis Vuitton, але програма в них непогана, але, друзі мої, ну дуже просто і комерційно, ну скучняк для мене. Щось не вистачає в тому. Але архітектура чудова. Центр Louis Vuitton або Louis Vuitton Foundation. Франк Гері зробив архітектуру. Франк Гері такий великий архітектор-деконструктивіст. Ну, от, власне, я можу продовжити цей ряд, але я думаю, що це must-see точно. Бачення, тобто таких от, ну так мені також подобаються речі, коли адаптовуються приміщення, які тут були якимось ще виробництвом чи ще чимось, і вони адаптовуються якісь такі музейні. Окей. Ну я маю надію, що Львів, як місто, так само нарешті відкриє якісь проекти більш амбітні, мистецькі. Ну всі говорять, давайте центр якийсь зробимо міський, давайте музей зробимо міський. Ну, але кімнатки маленькі, це не підходить. Потрібно робити амбітні проекти. Можливо, Львів нарешті визріє для того, щоб зробити новий крутий музей. При тому він міг би показувати, по суті, не конкретно виставки якоїсь колекції, якоїсь музею. Можливо, це має бути таке, знаєте, кунсхале величезне, де відбувається щось особливе з усіх музеїв світу. Ну і, звісно, якесь там формування постійної колекції, але більшість музеїв світу відмовляється від поняття постійна колекція. Подивіться, як виглядає новий Лувр в Лансі. Там немає ніякого постійного, там постійна ротація. Там і футбол показують, і виставки показують, і хронологічна подача, до речі, Жан-Юбер Мартен запропонував. Він сказав, як підійти нестандартно до хронологічної подачі мистецтва. А зробіть просто. От так, на стіні засічки. Таке-то століття, таке-то століття. І покажіть мистецтво Європи, ісламських країн, африканських країн. От, будь ласка, на одній лінії. Західна, Східна Європа. І от таких боксах. Ти виходиш і практично диву даєшся, як можна було придумати, сумістити поруч святе європейське мистецтво і інше. І виявляється, це клас. Мені дуже подобається музей у Відні, який присвячений Шилі. Якщо б вам дали можливість зробити музей однієї людини, в контексті української культури, хто би це був? Одна людина, так? Да? Це був би мій музей. Скажіть, будь ласка, хотів вас запитати от відносно виставки «Ангели» от цього проєкту. От такий феноменальний успіх, ну все ж таки, ну, це можна такими економічними категоріями. Ну яка потреба задовільняє? Знаєте? Не де збрехати члени нашої команди, що 3 роки тому, коли ми сідали за стіл переговорів з іншим музеєм, який відмовився приймати цей проєкт наприкінці вже роботи, я описував все, як буде, як я хочу. Єдина різниця – нема кафе. Там мало бути кафе. І нормальний більше такий бутік музейний. Відповідно, я побачив величезну аудиторію, яка має потребу. Це вдячна аудиторія. Возняк, наприклад, поставив квитки по 90 гривень, що для України вважається велика ціна, але жодна людина, яка відвідала виставку, взагалі навіть не згадує про ціну на квиток. Вона розуміє, що продавши навіть там, по 1000 квитків в день, ви не окупите цю виставку на квитках. Це нереально. Але консолідована позиція приватних фондів, як фонд родини Загорій, меценатів, спонсорів і Українського культурного фонду дали можливість реалізувати один з проєктів, який я називаю «Мрія». «Мрія»
яка дає шанс, про який ви запитували, на те, як в короткі терміни можна реалізувати музейні продукти. Зокрема, сьогодні я зустрів музей головного зберігача. Він каже, так було б чудово продовжити цей проєкт. А я жартома називав, ми не робимо виставку, ми робимо музей анелів. Тобто, по суті, ми дали формулу, як далі з тим працювати. З мінімальними вливаннями в рекламу. Тому що реклама найкраща, ми вже це на тіні забутих предків зрозуміли. І як у Львові, так і в Києві. Найкраща реклама – це є відгуки відвідувачів, які вони роблять в соціальних мережах. Ну, звісно, не тільки в соціальних мережах, можна за обідом в родині чи з друзями в ресторані відгуки зробити, але вони працюють краще, ніж будь-які ролики, будь-які бікборди і так далі. Коли тобі кажуть, ти маєш це бачити. Тому економічна модель так, так само величезна. З точки зору навіть того, що це все люди, які бажають витрачати гроші на свій розвиток і на культуру. Тобто, інвестувати в культуру навіть своїми квитками. І я певен, якщо б квиток коштував 200 гривень, людей було б стільки, і вони б приходили і вдячно б так само відвідували цю виставку. Не в ціні на квиток. Всі вже звикли, що є зовсім інші ціни. Про культурні індустрії. Культурні індустрії – це не виключно ситуація, коли ви існуєте за державні чи меценатські гроші, коли культура заробляє. І, власне, культурні індустрії для мене поки що велика загадка. Я не знаю, я не знайшов економістів, хоча переговорив з усіма викладачами університетів, в тому числі інституцій культури. Це теоретики. Вони не дуже знають, як практично це працює. В Міністерстві культури Франції, коли я там працював, невеличкий, такий у мене був експертна робота, там є окремий відділ. Я дуже просив, щоб мені влаштували зустріч, і я проговорив ті речі. На жаль, вони були зайняті і не змогли за 2 тижні знайти часу, щоб зустрітися зі мною і поговорити, як працює економічна модель. Але чисто так з розмов з співробітниками Міністерства культури, я знаю, що в них є величезне, тобто Франція, починаючи з кінця 40-х років, взяла вектор на культурній індустрії. Просто ніхто такого терміну ще не знав тоді. В тому числі музеї як флагмани, які бережуть саме дороге, що є у Франції, це їхня спадщина, тобто культура. І відповідно, починаючи з того далекого періоду, вони прийшли до результатів тільки в кінці 70-х, 80-х роках, коли відкрили такі амбітні проекти, як Центр Помпіду і музей Дюрсей. Тому ангели – це лише маленька модель, яку можна далі відпрацьовувати, але вже відпрацьовувати, не говорячи про те, що а у них там так, а тут, ну, таке неможливо. Я вам скажу, що ця виставка по відвідуванню більше, ніж більшість музеїв в Мілані. Як не дивно, в Мілані середня відвідуваність. Бутіки відвідують. Так, іноді шикарна виставка. Ти бачиш там за, ну, прерафаелітів, наприклад, да? В суботу був. А там 15 людей на всій виставці. Капець просто. Я скажу, у нас би на прерафаелітів прийшли би, я думаю, ще ті товпи. Ну і, власне, коли ми говоримо про нерозбещеність нашої аудиторії, це так само великий плюс. Аудиторія вдячна і вона хоче. І те, що ми побачили на ангелах, це лише маленька доля тої аудиторії. Тому що далеко ті всі потоки, вони перериваються дуже інформаційні. Ми в світі тотального фейк простору. Тому довіра дуже низька. Коли ми будемо говорити про підвищення рівня довіри до конкретних справ, то все буде фантастично. Відповідь розмазана, але так, як є. Чи вважаєте ви, що може наступити момент, коли мистецтво може розчинитися в житті в нашому динамічному світі? Скажімо, поняття мистецтва залишиться як спосіб життя або
візуальні якісь практики, кліпи, щось, але поняття витвір мистецтва чи не? Більшість сучасного мистецтва з доби постмодерну, воно лише опрацьовує теми, іноді знаходячи дуже цікаві такі візуальні прийоми. Але в цілому мистецтво розчинилося, і якщо казати про генерування чогось геніального, то ми вже багато десятиліть бачимо величезну кризу творення. Вона, як не дивно, найбільша в Європі, в Західній, де криза репрезентації ще не настала, але так само можлива. Тому ми маємо величезні дірки в тому, що ми називаємо мистецтво, і в тому продукті, який нам іноді показують. Тепер Сільвіши дуже гарно говорить про цей період. Ще ніколи, він каже таку фразу, цитату, я вам зачитаю з своєї голови, ще ніколи так далеко не розходилися дороги культури і мистецтва. Геніально сказано, так і є. Комерціалізація, вона досягла просто якогось апогею, і коли ти розумієш, що мистецтво вимірюють виключно модою, ціною на аукціонах Sotheby's і Christie's, і кількістю публікацій, коли промоутери, піарщики можуть створити будь-яку, ну, скажімо, мистецьку сенсацію. Ну, друзі, це є... Люди багато років піддавалися на те, щоб йти і дивитися це все. На сьогоднішній момент надзвичайно низька довіра до сучасного мистецтва в суспільстві. Притому, ну, я не кажу про нас, я кажу про цивілізований світ, де це мистецтво репрезентується постійно, де є купа інституцій. І тому, наприклад, така маленька інституція, як Маквал в Парижі, Маквал, запишіть, поїдьте обов'язково, вони виробляють взагалі нові моделі. Це нібито маленький музей сучасного мистецтва, який просто говорить про соціальні теми. Мовою мистецтва. Надзвичайно цікаво. І одна з їхніх основних діяльностей – це реабілітація, освіта. Наприклад, кожен день близько 20 автобусів з школярами, кожен день, і відпрацьовуються надзвичайно на високому рівні екскурсії. Екскурсоводів такого рівня я не бачив ніде. Далі, надзвичайно складні – це є реабілітаційні практики для душевно хворих людей. Притому я потрапив на заняття з групою людей, які мають величезні проблеми розвитку. Це жоден з пацієнтів не володіє мовним апаратом. Візуально це дивитися, тобто фізично вони дуже сильно вражені, але цей музей розробив практику, як жестами, пластикою, якимись емоціями доводити до таких людей, доносити взагалі мистецькі якісь імпульси. Друзі, ну там 17 експертів з цього світу стояли на балконі, дивилися, і всі плакали. Ну, це неможливо спрогнозувати. Всіх сльози лилися, коли... Тобто цей хлопець, який практично... Що він робив? Тобто він показував простір і показував мистецтво за допомогою такого собі танцю, пластичних речей, які вони відтворювали, кожен як може. Але вони, наприклад, танцювали з склом, вони перетворювалися на колони, які тримають цей простір. Да, вони ставали підлогою, яка несе. Вони потім ставали подіумом. І це настільки круто було зроблено, ну і цей хлопець просто феноменально це робив. Тобто, зала була порожня, друзі. Зала була порожня. Основним мистецтвом був цей перформанс. Ось вам, як все розчиняється. Воно може розчинятися через банальність, а може через неординарність. І це злиття, воно може нести не загрозу, а навпаки, відкриття нових. Дякую дуже.